Слава Ісусу Христу! Амінь. Відповідь правильна. Дякую за запрошення. У мене якраз відпустка. А хтось мені сказав, говорить, у мене відпустка, але, каже, найкраща відпустка – це кудись поїхати, да, і послужити. Ну, в плані, що не в себе, а десь зміна, да, скажімо так. Найкращий відпочинок – це залишити одну роботу і взяти другу, да? Як казав цей, є така притча. Говорить, каже, Галю, ти знаєш, що наш сусід Петро в відпустку пішов? Откуди ти знаєш? Щебень, пісок, цемент завіз. Все видно, да? Зразу, що пішов в відпустку, тому що треба щось якось по-іншому відпочити. Слава Господу! Я хочу поділитися словом сьогодні не простим, а золотим, да? Пам'ятаєте це? Я дуже любив цю казочку про курку, да. Знесла курочка яєчка, не просте, а золоте. А золоте. Слово Боже живе і діюче, і хай сьогодні дійсно воно діє в наших серцях. Я вам скажу, що не знаю, як ви, найбільше я замітив, коли я розмишляю про Господа, і коли про життя в ньому, і коли Бог говорить до мене або дає мені думки, це тоді, коли ти, твій розум вільний, коли ти не займаєшся суєтою, да? А коли буває, зуби чистиш, правда, мовчиш, а Бог тобі говорить. Буває, в саду своєму я щось роблю, в мене невеличкий він, я можу обходити, дивитися, там перець, там огірки, там помідори. Слава Богу, в цьому році Господь благословив мене. Помідор, я важу помідор 470 грам. А майже півкілограмовий, 472, по-моєму. І вони вже є. Я кажу, дружині, їжте, ну, вони ж великі, знаєте, з одного можна салат зробити. І що я хочу сказати, що той момент, ти розумієш, от як подібне, як Адам в саду, і Бог зустрічався з ним, тому що ти там прогулювався, ти там ходиш, ти розумієш, що зараз може прийти Бог, зараз він може щось сказати. І дещо Господь мені дав на роздуми, і я якби прийшло запитання, а чи ти це робиш, а чи як ти, що ти над цим думаєш, як ти в цьому відновлюєш себе. І вже сьогодні Юрій Михайлович сказав, що ми привикаємо до спасіння. Було це слово сказано, що ми інколи привикаємо до спасіння, і коли ми звикаємо до цього спасіння, в якому ми живемо, ми не замічаємо, як Біблія каже, що дні лукаві, вони пропонують лукавство, да? Пропонують якісь і лукаві речі, і ти просто-напросто наче в спасінні, але ти від нього якось, можливо, за нього забуваєш, і ти вже, скажімо так, не очікуєш. Якщо я задам питання, хто із вас стає ранком і говорить, Господь, я чекаю, коли ти прийдеш, ми чекаємось, твій прихід за нами, то я скажу, що я цього не роблю, тому що ти вже звик до цього, ти живеш уже в цьому, і можеш тільки в церкві почути «Гряди, Господи Ісусе». Тому тема моєї проповіді, вона називається «Зал очікування». Зал очікування – це, скажімо так, ті переживання, я хочу поділитися моїми роздумами, думками, Словом Божим, звичайно, сьогодні. Тому 1 Коринтян ми відкриємо, 1 Коринфянам з першого розділу. І це вступне слово, на яке я хочу сьогодні опертися. Перший Коринтянам, перший розділ, написано з 4-го вірша. У вас таке гарне світло, що я навіть без окуляр бачу. У нас трошки не так, далеко десь там ті лампочки.
А якщо ще далі відійти, так то ще геть досі. 4.9. Завжди дякую моєму Богові за вас. Я, чесно кажу, не завжди дякую за вас, але сьогодні дякую Богу за вас. Дякую Богу за вас, що ви тут є, що ви служите Василькові, і я вже казав не раз, ви є прикладом для нашої церкви, прикладом вашої віри, вашої ревності, служіння, ваших евангелізацій, чудове дійсно слово. Я вже подумав, що я візьму його на озброєння для такого ж заклику і в себе в церкві. Дякую, пастор Юрій. І читаю далі. Завжди дякую моєму Богові за вас і за благодать Божу, дану вам у Христі Ісусі, що в ньому ви збагатилися всім. Для солідності. Тільки для солідності. Завжди дякую моєму Богові за вас і за благодать Божу, дану вам у Христі Ісусі, що в ньому ви збагатилися всім, всяким словом і всяким знанням, оскільки свідчення Христа утвердилося у вас. Давайте вернемося, скажімо так. Свідчення Христа, Його Євангелія, Його, да, Його сила, Його слово, воно утвердилося в нас, значить, ми що? Збагатилися всяким словом і всяким знанням. Тому вам, які очікуєте з'явлення нашого Господа Ісуса Христа, не бракує жодного дару благодаті. Він і зміцнить вас до кінця бути бездоганним в день Господа нашого Ісуса Христа. Вірним є Бог, який покликав вас до спільності з Його Сином, Ісусом Христом, нашим Господом. І так Павло тут говорить наступні речі. Що Господь, Він є вірний, який покликав нас до спільності, і цей день, день Господа нашого, Він прийде. А нам потрібно, що зміцнитися для цього, очікувати. І, звичайно, так як ми вже збагатилися всім всяким словом і всяким знанням, проявляти все те, що нам дано. Тобто нам не бракує жодного дару благодаті. Ми очікуємо з вами Господа. І тут Біблія каже, тому що, ну знаєте, якщо ми вірили в Господа, і Біблія каже, якщо ми тільки надіємося на Бога в цьому світі, то ми, хто пам'ятає, що далі? Ми нещасні, так. Да. Нещасливі люди, тому що Бог для нас стає Богом, який ну, нам щось повинен нас благословити, захистити і так далі, і так далі. Давай, давай, давай. Тому ми люди нещасні, нещасливі. А якщо я готовий щось віддати, да, то я щасливий. Коли Біблія каже, що коли ми роздаємо, то дійсно тоді ми багатіємо, тоді ми є щасливими людьми. Що ми робимо в залі очікування? Наше життя – це зал очікування, насправді. Наше християнське життя, ми ж очікуємо з вами з'явлення нашого Господа. Насправді, ми дуже хочемо, як Павло каже, я вже бажав би, щоб він прийшов і забрав мене, але я ще, каже, знаю, що я потрібен вам. Я згадую себе молодим, в молодому християнському віці, мені було 21 рік, я наскільки, і я згадую, думаю, який я був тоді ревностний, і не будучи пастором. Який я тоді був ревностний, і я наскільки мене це все ну, біля мене, да, наскільки цього всього беззаконня, що одного разу навіть я молився, говорив, Господь, забери мене звідси. З цієї землі. Я, в мене сім'ї не було, я не про що не жалкував, що я там ще молодий. Мені просто хотілося, так Павло каже, да забери мене. Ну просто там беззаконня, там п'янство, там одне, це друге і так далі. Господі, важко все це бачити, все це переживати. Забери. Я думаю, що Бог тоді подумав, хитрий ти. А ти хитрий, чи нічого не зробив? Нічого не віддав, Євангелія отримав. А тут написано, ви утвердилися, ви збагатилися, да? А ти ще не утвердився, не збагатився. Да, ти вже отримав свідчення Ісуса Христа, свідчення, що ти в ньому маєш спасіння, і ти вже давай додому. Нормально. Зроби щось.
потрудись, ти ж отримав все необхідне для в канонічній, в синодальному перекладі написано, для житті благочестя. Все потрібне. Тому зал очікування, він дуже цікавий, тому що в нас є, в нас взагалі є різні зали, да? Зал для богослужінь. Є зал слави, ви знаєте, є зали слави там хокею, зал слави футболу, є зал очікування в там де аеропорт, да? Потім на залізничному вокзалі і так далі. От мені щось більш підходить залізничне або аеропорт, коли де ми очікуємо транспорт цього, щоб ми кудись відправлялися. І от і в нас є вивіски, в нас є звідки що прилітає, куди літає, коли вас, у нас є білети, ми заплатили ціну, і от ми сидимо. І часом від часу, може, десь чуємо голос. Правда? Казав наш адміністратор Леонід Іванович, він живе буквально біля вокзалу електрички. Він каже, інколи таке відчуття, що я живу на вокзалі. Тому що чую, поїзд такий-то прибуває на першу платформу, будь ласка, будьте уважні та обережні. І мені сподобалось це слово, будьте уважні і обережні. І от я розмишляв, і Господь якби задає мені питання в цьому в саду, коли я гуляв, верніше не гуляв, а оброблював його, да? І а чи ти обновляєш своє очікування? Що ти робиш в залі очікування? Що ти робиш? Можна просто сидіти, можна в ігри гуляти, да? Можна ходити, діти, як правило, коли вже поїдемо, на чемоданах, на цих, на сідушках, там, то отак, отак лежать, отак, туди, круги наматують. І так далі. Як правило, в аеродромі ти ж приїжджаєш за годин 2-3, правда? І ти там мусиш там пройти реєстрацію, і це все, і очікувати, і так далі. Що зайшов, вже все. І от ти чекаєш, що це нудиться. І от так я інколи замічаю про це в себе, у вас так не буває, що ти як і християнин, а ти нудиться якось, да? Але ти не думаєш, Господи, скоріше вже прийди, як я в молодості. А ти якось забуваєш, що тобі вже дано все, потрібне, да, не бракує жодного дару, то візьми його і дай. Можеш на вокзалі співати, можеш що там ще, можеш молитися, да, можеш. І так далі. Тому чекати важко, знаєте, дуже важко чекати, але коли ти, як Павло каже, ти збагатився всім, всяким словом і всяким знанням, то просто приходить час, можливість його віддавати. Я хотів би, щоб ми могли в деяких речах утвердитися і подивитися на декілька речей, які, можливо, нам уже знайомі. 1 Петра, 2 розділ. І так, зал очікування, увага, будьте уважні, чи як там, громадяни, будьте уважні і обережні. Да? Потяг такий-то під'їжджає, туди-то під'їжджає на таку-то платформу. І ми вже, а дуже буває сумно, коли вони кажуть, що платформа помінялася, а ти мусиш перебігати. За чемодани і погнав. І ти біжиш, чемодани ти замотав, а щось треба вже чемоданом достати, а ти вже в аеропорту скотчем закрутив. Потім розриваєш, потім щось достаєш. Ой. Я пам'ятаю, ми з дружиною в Турції були, поверталися вже назад, і якийсь Сідоров, Петров, Іванов, десь якісь, їх гукали. Не міг літак ніяк відлетіти, а ці, видно, десь заблукали в якомусь цьому, як він там називається? Duty free, да. 1 Петра, 2 розділ. 1 Петра, 2 розділ. Отже, з першого вірша, відкладіть усяке зло, так просто, да? Всякий обман, лицемірство, заздрість та всілякі обмови. Перестаньте обсуждати один одного і так далі, чи всіх остальних. І як новонароджені немовлята, жадайте чистого духовного молока, щоб на цьому молоці
ви зросли для спасіння, бо ви скуштували, що Господь добрий. Цікаво. І так, перше, ми говоримо, що ми спасені, ми взяли очікування спасіння. Ми в спасінні. І чи очікуємо? І як я вже сказав, Дух Божий мені говорить, чи ти обновлений, чи ти обновлюєш себе, чи ти в стані того, що ти готовий очікувати з'явлення твого Господа Ісуса Христа? Чи готовий я? Але ж є такі речі, які ми повинні дещо залишити. І в мене такого не було, але знаю, що тебе не можуть пропустити, і ти мусиш це залишити через таможню. Правда, один раз турки нам сказали, ми приїхали тільки, відкривай. А, ми теж від'їжджали, по-моєму. І відкривай. Це, і смисл відкривай. Чумадан, розумієте, відкривати. Щось вони там замітили по екрану. А то був лак для волосся. Знаєте, його. Дружина взяла, то, понятне діло, це святе. Але їм показали, що якась такий лак великий, не маленький, бомба якась, не знаю. І от ми мусили це, і я йому об'ясняю, що це лак. От. Але ж отложіть. Ну, правда, слава Богу, нам дозволили, але деякі речі ми повинні отложити. І тут він каже, що важливо, коли ти в залі очікування, відложи, відкладіть, але що? І жадайте, відкладіть. Тому перше, зростали для спасіння. Питання в мене до християн. Хіба ми не спасені, коли ми покаялись, вірили в Господа Ісуса Христа? Ми говоримо, що я спасений. Але тут Біблія каже, що ми повинні зростати. Той час, коли ти приходиш до Господа, замітьте, коли, як я вже сказав, коли ти тільки приходиш, ти тільки народжуєшся до Господа, в тебе чудовий апетит. Я не знаю, як вас, у мене був чудовий. Біг на служіння, на молодіжки, там то-то-то. Ти скрізь, потім ти. А потім вже ти вже трошки поправляєшся, духовно поправляєшся. Ну, це я знаю, то проповідь слабенька. І ти вже такий, і вже проходить рік, два, п'ять, сім, і ти вже стаєш трохи експертом в деяких духовних речах. І ти думаєш, ну, Слово Боже, сьогодні читати не буду, там я не цей, там я то. І молочко вже залишається. Біблія не просто каже тут тим, хто тільки покаявся. Звичайно, тим, хто став або вкусив Господа, вкусив, попробував, відчув Його благодать, відчув, як Він торкається, як Він говорить, як Він обнімає, як Він... Я згадую інколи ці речі, як Господь обнімав мене, я відчував, як то... І ти думаєш, Господи, куди ця вся ревність ділась? Ти вже виріс, вже, знаєте, коли ми діти маленькі, ти там ще, вони можуть там обнімати, а ти їх вже, а коли вже дорослі, ти їх обнімаєш, вони вже... людях якось вже доросла і так далі. Знаєш, вже якось время уклоняться від об'яті. Абсолютно щось змінюється. Але він тут каже, жадайте. Не тільки коли, а він каже, жадайте. Тобто жадати або бажати, або гарно, щоб у вас був завжди гарний апетит до Слова Божого. Завжди. Це те, що дасть вам вірно, чітко, твердо очікувати, знаходитись в залі очікування, дочекатися Господа. Це те, коли ти не слабієш, ти не заблукаєш, тому що ти будеш знати, ти його вживаєш. Для чого ми вживаємо їжу? Жадайте чистого, духовного молока, щоб зростати для спасіння. Послухайте, тут тобто, начебто ти не спасений, але зростаєш для спасіння. І тут ми побачимо, що я зростаю для свого спасіння і спасіння інших людей, як я вже з самого початку говорив. Тобто я зростаю, отримую вже пізнання і все необхідне для мого і інших людей спасіння. Я отримую це з молоком. Я розумію, що це потрібно, я розумію. І правда, те, що говорив сьогодні ваш пастор, ми все це насправді знаємо. Ми знаємо, що людей треба спасати, що це так написано. Ми знаємо. Але інколи ми це забуваємо, тому що дні лукаві, тому що ми побігли, тому що ми знаємо. Більшості того, що ми знаємо. Я замітив, що більшості ми керуємося. І якби Бог облічив мене дещо, що ти керуєшся духовністю, а не духом.
Запишіть собі, це дуже важливо. Що ми керуємося духовністю вже нашою, розумієте? Уже трошки дорослими вже в Господі, вже не рік, де я 10 років вже в Господі, я вже 15. Казав одній сестрі, ставай на служіння. Ой, пастор, да що, я тільки 5 років віруючи. Тож досі їм молоко, а так і нічого не. Жадайте чистого духовного молока. Для чого? Іншими словами, він каже, вчіться жити в спасінні, або вчіться спасати себе, утверджувати те спасіння, яке ви вкусили, в якому ви, бо він каже, ви вкусили, в якому ви знаходитесь. Важливо вчитися. Знаєте, я в дитинстві дуже заздрив тим людям, тим хлопцям, пацанам, які плавали, як риба в воді. Я дивився на це, вони плавали, якось стояли ми біля озера, там Ковшове в нас називалося. І хлопці там з Києва приїхали, знаю, де вони там вчились плавати. Вони приїхали, і вони плавають. Я дивлюсь на це, думаю, слухай, як ти це? Він каже, а так. А як я не знаю, як можна плавати? Я пробував то все время якось на дно. І він каже, заходь, знаєте, як я плаваю, як діти плавають? Ноги йдуть по дні, голова тут, і ти типу руками на-на-на. Отак і в духовному житті буває. На-на. Тобі треба відриватися десь. Тобі треба відчути цю. Коли твоє тіло, да, воно в невесомості, не знаю, українською, борюся з суржиком. Цей суржик вже достав. Тому борюсь, гугл буває за як буде українською. І ти вже звикаєш, і замість того, щоб. Ти звикаєш до того, як каже, дав пророка, по щиколотку, по коліна, по пояс, а потім час коли? Пливти. Але ти вже привик, і тобі вже так удобно, що ти, в принципі, і в воді, але ти не відчуваєш дно. Ти стоїш на ньому, правда? А от саме страшно, коли ти не вмієш плавати, і тобі треба відірватися. І от хлопець мені каже, заходь, починай, відривайся, і я так з берегу, щоб ноги встигли достати. Ви так теж вчилися, я не знаю. І так ти вже не можеш, раз дно. Фу. Є. І ось, тобто ти якби от десь все-таки запасний, в тебе зал є, знаєте, такий от. Варіант, да. Термінал Б. І ось я почав так вчитися. Ви знаєте, стало в мене получатись. Раз, другий, третій. Потім все так біля берега, берег, потім далі, далі, далі. Не даремно Христос сказав, закиньте куди? На глибину. Що ви тут? Господи, давай рибу так, щоб близько, щоб ми її руками тягали. Ні, запливіть на глибину. Лячно. Та отож, запливай на глибину. Тобто пливи. І от одного разу, коли вже ми були в таборі і на Десні, і браття, давайте Десну перепливемо. І всі ж я стою, браття, і думаю, що я не віруючий чи що? А я вже плавати вмів. Перепливаємо Десну. Туди я ще доплив. Ну що, трошки відпочили? Давайте назад. Давайте назад. Я вже плив, я вже останній плив. Бачу, браття уходять. Уходять. Вони вже оглядаються на мене. А я такий пливу. Думаю, може вже дно так якось розслабився, повітря набрав, як поплавок. Нема дна. Але вже інший раз я вже почав вчитися відпочивати на спині. Я навчався на морі, воно вже легше. Я думаю, ні, треба вчитися, навчатися відпочивати. Навчитися. І вже наступний вже я перепливав. Я вже плив так. Потім на спині. Потім знов. Все. Чому? Це дуже важливо. Ти не булькнеш. Ти не підеш на дно. Ти будеш плавати в цьому спасінні, правда? І ти зможеш допомогти ще й іншим. Це перше, зростати для спасіння. Чи можеш ти не спастись? Звичайно, якщо ти не викинеш, написано, відкладіть усяке зло, не відкладеш зло, всякий обман, але будеш все-таки читати якось такось. Не же... Тому що тут я навіть підкреслив. Отож, відкладіть, а там написано, і жадайте. Ти не можеш жадати або мати велике бажання, а якийсь великий апетит до чогось, коли ти жуєш уже щось. Ти вже наївся, вже такого перекусив по дорозі, приходиш додому, жінка говорить, сідай їсти, ти такий, та я там перехватив.
і чекаєш. І чекаєш, коли вже в тебе появиться апетит. У вас було таке? Вже треба їсти, вже вечір, ти думаєш так, ну, як правило, я це знаю, що мені треба їсти, там якусь пігулку треба випити, чи ще що-небудь, то я їм яблуко. Я знаю, що воно мені допоможе швидко появитися апетитом. У дружини моя навпаки, вона з'їла яблуко і вже наїлась. Я думаю, добре, що я взяв її дружиною таку от. Як дюймовочка, вкусила огірочка один. Спасіба, я сита, думаєш. І ти як крот, знаєш, так і думаєш. Нормально, беру. Нейман, до речі, вчився плавати, знаєте, як його, да, цей Єлісей вчив плавати. Йди, конись 7 раз. Питання в тому, що ти йди, тому що якраз Бог хоче, щоб ти навчився коритися Слову. Якщо ми такі духовні, перше, що ми повинні вчити, розуміти, то це завжди хотіти їсти Слово. Завжди коритися Слову. Тому що це найважче, я вам скажу. Ну, а чого я? А що я должен? А чого? А на що? А я зайнятий? А то... І ти шукаєш інше слово для того, щоб не коритися Словом. У вас було таке? Біблію шукаєш Біблію слово? Так, а Біблія ще ж каже так. Так, а так же ж і Біблія говорить і то. Ти не говориш це для того, щоб знайти щось, а ти говориш це для того, щоб якось відмінити перше. От і все. Тому Нейман учився коритися Словом. Зайди окунись 7 раз. Що мало річок, а чого ми должны? А на що це я? Чого должен то? А що да-да-да? Зайди окунись. Ладно. Окунувся, думаєш, супер. Філіппійцям, Філіппіянам 2 розділ. І так перше, зростати для спасіння. Те відложити, а це мати. Мати добрий апетит постійно. Біблія каже, жадайте, це постійно буде нас тримати в чому? Що ми будемо зростати для спасіння. Зростати для нашого спасіння. Як тільки ми це перестанемо, наше спасіння буде десь уходить, ми спотикнемося, раз, його нема. Тому що спасіння от сьогодні воно є, завтра нема. Скажімо так, спасатися треба кожен день. Ти проснувся, або ти лягаєш спати, покайся в своїх гріхах. Господь, я сьогодні десь, я сьогодні так, я сьогодні не читав слово, я сьогодні то. Замітьте, я замічаю і в своїй практиці, і в інших. Чим ріже ти читаєш слово Боже, чим швидше твій дух слабне. Чим швидше всяких спокус, тут зразу, різне слово, пропозиції, давай то, то. Вертається те, що перше. Отже, відкладіть. А воно, те, що відклав, воно тобі говорить, я тут. Колись на репцентрі... Що тільки ми починали, ми викидали сигарети з тими, хто приходили. І на пол, а потім топтали. Ну, не всі потоптали, і один такий говорить, можна я винесу? Кажу, ні. Або, знаєте, буває так, викидаємо, все, отрікаюсь. Щоб знати, куди воно, а вдруг пригодиться, мені зруснеться, і мені треба розслабитися. І я пам'ятаю це слово, що диявол говорить, це реально. Тому те відкласти, це взяти. Філіппіянам 2:12. І я вам скажу, що це постійно, це кожен день. Щось нам дай підсовують. Його треба відкласти, того взяти. І це ми з вами постійно їмо. Знаєте, для чого? Ми постійно їмо з вами. Я маю на увазі, хтось постійно, а хтось 3 рази на день. А для чого ми їмо, скажіть, брат, сестри? Да просте слово. Для чого ми їмо? Щоб жити, правда. Ми ж не живемо для того, щоб їсти. Ми їмо для того, щоб жити. І це номер один. Зростаємо для спасіння. Друге, Філіппіянам 2:12. Ви вже знайшли? Це добре. І так читаємо. Тому, мої любі, так як ви завжди були слухняні, не тільки, коли я був присутній. Коли батько вдома, діти якось більш можуть слухатись. Да? Він каже, так, як ви були слухняні, не тільки, коли я був присутній. Але значно більше тепер, коли я відсутній, зі страхом і трепетом звершуйте своє спасіння. Звершуйте своє спасіння.
дивно для мене спочатку було смисли звершуйте своє спасіння. Звершуйте своє спасіння означає провести його до кінця. Звершують – це коли ти береш і ти проводиш його до кінця. Коли от ти прийдеш з ним до кінця. Кожний день ти його звершуєш. Кожний день. Ти робиш те, щоб сьогодні, якщо прийде Господь, він тебе забрав. Ти точно станеш перед ним. Не просто «хто його знає?». Колись я підійшов до одної лавки, там бабушки православні придавали літературу якусь, якісь пояса спасіння там, ікони, ікони там Петра Павла. І я підійшов, а я ще ж кажу, що я був не женатий, часу багато було, приставав до різних людей, пропидав Євангелія, дядько курить, я говорю, а чого ви курите? А на що ви курите? От, і так далі. Він такий аж опішив, це прямо на вулиці. То на пероні там до якоїсь жінки, то в електричці. Зараз такого немає, вже духовний. Збився, що хотів сказати. Да, бабушка. І от вона говорить. От уважно, от одна людина слухає. І от я кажу, я що це за ікони? Вона говорить, Петра Павла, святих, святих Петра Павла. Ну, я ж, знаєте, вже вкусив, що благо Господь, вже укріпився Господом. Говорю, так ми теж, я їм кажу, можемо бути святими в Господі Ісусі Христі. Вони на мене так, якими святими? Американська віра на мене, значить. І чуть мене, я втік, коротше. Я хотів, щоб вони стали святими. От, ну, а вони сказали, що це нереально. Спаси Господи і все. Це ти не знаєш, чи ти спасешся. Ти не знаєш, чи ти спасений. Оце якщо помолився, Господи, спаси. Ти постійно умоляєш, щоб не знаєш. Точно, так. Да. Але Павло каже, що ми спасені, але з цим спасінням нашої душі. Ми повинні його звершувати кожний день, якби утверджувати його. Або проводити до кінця. Іншими словами, каже, щоб і задягненими нам не залишитись нагими. Начебто, як я вже сказав, щось ми і робимо, і віримо, ну і все таке. Начебто, оця духовність, вона начебто є. Але що я очікую в залі очікування? Що я роблю? Тому звершуйте своє спасіння. Це відновлювати, скажімо так, волю Божу. Я хотів би, щоб ми відкрили Іоанна. Ой, вибачаюсь, не Іоанна, Іона. Якщо мені вдасться зразу відкрити. Пророк Іон. Мені дуже подобається ця людина. От він молодець. От він схожий до нас. Бог йому говорить, іди туди. Він говорить, поняв, пішов в обратну сторону. Конечно, іди, да. Приходьте на суботник, конечно, да. Всі на суботник, да. Ранком стоїш, морси, думаєш, мабуть, ніхто не прийде. Чого я піду? Припрусь, як ото один, не знаю. А потім не прийшов, а всі прийшли, в більшості. Або навпаки, ти, давай, все, вперед, орли, я за вами, груддю постою за вашими спинами. Да. І от і був такий Іона. Що відбулося? Я щось шукаю, не можу знайти. Може, в мене не та Біблія? А хтось знайшов чи ні? Я просто закладку не зробив. Так, це ж, де це? Які пророки? Скажіть. Правильно, малі пророки. Листаємо. Де? За Осією, далі? Йоїла. Українською ще не цей. Зараз знайдемо. Якраз в чому заключається читання Слова Божого? Шукати Слово Боже. Листати, шукати. Хто... От Йони, я знайшов, бачите? От ціль була знайти, я знайшов. Я знайшов. Так, і... А можна було там... Ну, ладно. Читаємо. 2.12. Дивіться, цікаве дуже молитва його. Йони? 2.8, правильно. Тоже хто-то бодрствує. Просто там є далі.
Ви знаєте, що взагалі не було, це зараз у нас є, а взагалі ж не було там один, два, три, просто підряд. Я просто, щоб по-старому, по-канонічному. 2:8. Не всю молитву читаю, але це коли він був в залі очікування, до речі. Це був його зал очікування. От, він попав в такий зал очікування всередину кита. І він очікував, очікував, поки там не завезли якісь, знаєте, ну, шлункову там і як воно там, кислоту і так далі, поки не стало прибивати. І от він говорить: коли я коли завмирало в мені моє життя, я згадував Господа. От бувало таке, щось заболіло. Господи! Боже, за що мені, чого мені, що ти мені хочеш сказати? І моя молитва до тебе піднімалась, до святого твого храму. Далі він говорить: хто вшановує манових нікчемних ідолів, той зневажає милосердного Бога. Я ж прагну принести тобі жертву голосного хваління. І всі мої молитви, обітниці я виконую від Господа спасіння. Тоді Господь наказав рибі та вивергнула його на суходіл. Вивергнула, да? Я думаю, що Іона теж вивергнув після того. Але скажу вам, це було ще те видовище. Уявляєте собі, так? В киту, там, коли трава, він ще там розказує, я сиджу, трава, водорослі мене обвили на шиї вже, там, кислота, риба якась плаває, знаєте, жаби скакають. Вибрав такий зал, приймаєте? Я почекаю, поки я тут. Спочатку вибрав корабель, потім в залі, там було внизу, там було більш комфортно. Ми вибираємо більш комфортно. Але Бог поселив його ще в якесь одне місце. І інколи Бог так робить для нас в нашому житті, що ми попадаємо в якийсь інший зал очікування, і там ми починаємо розуміти, що щось не то. Сідушки поломані, або й немає, на цвяху не посидиш, де його приткнуться, що його, як, і так далі. Або ще платити треба за зал очікування. Це так не пійде. І от він там зрозумів багато речей, і він воззвав до Господа. І знаєте, що мені подобається тут? Він відновив це спасіння. Він сказав: від Господа спасіння. І він відновив волю Божу для свого життя. Тому що Бог йому сказав зробити. Коли ти в залі очікування, ти повинен розуміти, що для тебе є воля Божа. Яка вона? Що він відкриває? Яке твоє служіння? Що тобі робити? Очікуючи або знаходячись в залі очікування. Це не просто так в ігри гулять. Бог говорить: погуляй в тетріс. Ау, точно класно. Найду якусь ігру, яка розвиває мозги. Ну і розвила, далі що? З уровня в уровень. Відновлює волю Божу. Або іншими словами, звершуємо своє служіння. Це друге, коли ми звершуємо своє спасіння. Ми звершуємо служіння. Я замітив, що духовніше, або, верніше, вибачаюсь, духовніше, краще ти чуєш голос Божий, краще ти себе почуваєш душевно, духовно і тілесно, краще, коли ти пропускаєш через себе Бога для інших людей. Коли ти їм служиш, коли ти їх наставляєш, ти приносиш ледь своє плоть додому. Але душа твоя лікує, тому що ти послужив, і тобі дещо залишилось. Я це називаю, коли, знаєте, коли проходить, скажімо, коли масла в бутилці вже нема, ще все одно воно там є. На стінках. І коли ти стаєш оцим проводом, і це масло Боже, благодать, воно переходить для інших людей, коли ти знаходишся в цьому залі очікування, то ти очікуєш, що тобі залишиться теж. І ти відчуваєш оцю благодать на собі, ту радість, те переживання, те неймовірні емоції, які залишаються, коли ти просто служиш Богу. Не просто приходиш на служіння, посидів, так, спів, да, цей щось сильно бухкає, цей том, ай, не вовремя вступив, невчасно, а що там то, а то там то. В принципі, служіння непогане. Все, ти вийшов, алілуя. До домашньої церкви дожов. Слава Богу за домашні церкви, браті і сестри. Амінь. Я не знаю, як люди на них не ходять, як вони виживають, як вони совершають своє спасіння взагалі, звершують своє спасіння. Тут ти алілуя в неділю, і ти прийшов вечором вже з покуси. Ранком став, погиркався, да, буває таке, все, на роботу. Вівторок, середа, в четвер на домашню прийшов, виходиш з домашньої.
де той дьявол ще скручує його. Ісус, халилуя, що на мене, п'ятниця, субота, неділю. І отак проходить наше життя. І ти совершаєш своє спасіння. Але ти доходиш, а особливо, коли ти ще служиш, то нема цього понеділок. Ти понеділок дзвониш, там вівторок, туди-сюди, там на це. Ти постійно довіряєш Богу себе. Ось я, Господи, да? Ось і ось. Журбу покинь. Амінь, амінь. Журбу покинь. І третє. Третє. Відкриття 12 розділ. Третє останнє. Відкриття 12 розділ. Або мені подобається українське об'явлення. Це теж українське відкриття, але об'явлення ще є. Це взагалі. Правда, коли ти об'являєш, ти оголошиш об'ява. Тобто є якесь об'явлення. 12. Який розділ я сказав? Правильно. Це я просто перевіряю. 12.10. І почув я гучний голос на небі, що промовляв. Тепер настало спасіння. І сила, і царство нашого Бога, і влада Його Христа, оскільки скинуто обвинувача наших братів, який обвинувачує перед нашим Богом день і ніч. І вони перемогли Його кров'ю Агнця та словом свого свідчення, і не злюбили свого життя навіть до смерті. От наш зал очікування нашого Господа, це коли я не люблю свого життя, да, свого, не возлюбив свого життя, або, скажімо, того, що є, да, не любіть міра, ні того, що в мірі. І це є тут перемога, коли, дивіться, коли написано «скинутий», тут він каже, дуже цікаво, і це третє, настало спасіння, або вже остаточно, тепер настало спасіння. І сила, і царство, оскільки скинуто обвинувачів, братів наших, да, це диявол, все скинуто, і вони перемогли його. Тоді остаточно, коли ти своїм свідченням, коли кров'ю Ісуса ти перемагаєш, і диявол переможений уже силою Божою, тоді остаточне спасіння. Скажімо так, коли ми вже повністю, як казав Павло з самого початку, ми вже в його присутності. Ми вже, коли він прийшов і забрав, і сказав, ідемте додому. Там вас чекає інший зал. Там є інший зал очікування, вас очікує батько. І з цього залу ми відлітаємо, приземляємося в інший зал. Наостанок, і так третє, це настане спасіння. Вже остаточне, проголошене, коли я стану в залі Божої слави. Неможливо не в Богу, не в залі для цього богослужіння. Не в залі там слави, хокею чи футболу, інших там видатних якихось людей. Ну, браття і сестри, найбільша радість, торжество, коли ти станеш в залі Божої слави там, коли ти почуєш, увага, увага, такий-то, такий-то, підійдіть, будь ласка, до стойки реєстрації. Мене визивають, і ти йдеш. Але біда, коли не визивають. Оце біда, коли тебе, твоє ім'я не визивають. Коли ти десь в своєму залі свого очікування, ти очікуєш щось велике на цій землі, щось досягнуть, щось зробить, щось там то, не замічаєш. І я передивляюсь себе, як я вже сказав, в першу чергу. І задаю собі питання, а чи я виглядаю, чи я очікую отого голосу, коли скаже, пішли додому, там уже зал очікування є, тебе вже там чекають. І це найбільше, і це є остаточне спасіння, проголошення. Але, на жаль, як я вже сказав, ну, ти просто бігаєш в цьому залі, ти просто суетишся, ти займаєшся якимись своїми справами. Ну, але віриш, Господи, там, да, ти не проти. І я задаю своєму серцю питання, а чи ти жаждеш Господа, да, кожний день?
бачив я перед собою Господа, чи я кожен день поправляю свій світильник, чи я очікую, чи я точно знаю, чи я дійсно звершую, перш за все, я зростаю в спасінні кожен день. Друге, я звершую своє спасіння, я відновлюю волю Божу, своє служіння, бо там, де Господь, там і я, там і ви будете, да? Сказав Христос, де я, там і хто буде? Слуга мій буде. Правда, той, хто щось відновлює, скажімо так, або проявляє волю Божу, як Іона, ішов вже для спасіння, правда, але поплив в іншу сторону, і корабель знайшов, гроші знайшов, все знайшов, і собі лежав там тихенько. Але Бог каже, слухай, то я ж хочу, щоб ти був в залі, щоб голос, який пролунав, увага, такий-то, підійдіть. Півгодини ми тоді в Турції чули, як гукали всіх цих Петрових, Сідорових, двох. Літак не міг злетіти. Ви знаєте, Бог сьогодні довго терпить. І цей літак не взлітає, церква не забирається, тому що Бог довго терпить, правда, бажаючи, щоб багато людей, вони перемістились або зареєструвались в цьому залі очікування, щоб там, в тому залі очікування, пролунало їхнє ім'я. Останнє. Івангелія від Івана, 14 розділ, ми будемо молитися. Дуже приємні слова, які я знаю, що ми їх знаємо. Івана 14. Але по-іншому якось я побачив і хочу як висновок їх просто прочитати. Для всіх тих, хто зростає в спасінні, звершує своє спасіння і знає, що настане остаточне, проголошене спасіння. Тому що я своїм свідченням і кров'ю Агнця переміг. Прийшов. Був в цьому залі очікування на цій землі. Я дочекався. 14 розділ. Хай, перший вірш, не тривожиться ваше серце. Дуже, я прочитаю далі зараз, але дуже, знаєте, торкаються ці слова мого серця, коли Христос каже учням і каже сьогодні нам, не тривожся, хай не тривожиться ваше серце, а ви будете, ми будемо переживати різні речі, різні спокуси, різне зло. Але він каже, хай не тривожиться ваше серце. Вірте в Бога і в мене вірте. В домі мого отця багато осель. Я собі навіть уявити не можу. Намагаюся і уявляю якісь такі будинки двоповерхові, якісь, не знаю. От як уявляєте, багато в домі мого отця багато осель. Тобто ти не просто, знаєш, прийшов, а тобі нема де жити. Ти переселенець звідси туди, ти з залу очікування перейшов у зал слави Божої. Тебе переселили, і ти приходиш, а Господь говорить, вибачаюсь, немає осель зайняти, поки всі в гуртожиток іде. Але Христос каже, в домі мого отця багато осель. А якби не так, то я сказав би вам, оскільки йду приготовити вам місце. Ви знаєте, я раніше якось на друге звертав увагу. Далі там продовжується. Він каже, я піду та й приготую. Але він не каже, послухайте, я йду приготовить. Перше він каже, слухайте, оселі багато в мого батька. Це не означає, що, послухайте, народ, я вас не всім повезе. Не всім місце це царство Боже. Вибачайте. Ну, так. Все. Він учням говорить, ви знаєте, оселі у батька небагато. Тому я піду, домовлюся, побудую, приготовлю, ну і комусь повезе. Ви таке читаєте тут? Він каже, осель багато. А якби так навіть не було, то я пішов би і приготував би. І коли піду і приготовлю, а я піду. І приготовлю. І знаєте, і не просто приготовлю оселі. Він якось, можливо, їх в самих оселях приготовить.
Як от гості до нас приїжджають, ми так, треба там, там. Так, ми готуємося, ми їх чекаємо. Не просто, ой, п'ять цих гостів, п'ять вбирає, генеральна уборка, і діти стонуть, треба вбирати, тому що чого вони іменно сьогодні приїжджають? Ну, то приїжджають. О, іди вбирай свою кімнату. Це моє лічне пространство, чого вони туди зайдуть? Бо вони захочуть, можна подивитись ваші кімнати? І ми йдемо і вбираємо. То у Христа так не буде. І я тішуся з того. І він каже, і коли піду, то приготую вам місце, то я знову прийду, візьму вас до себе, щоб де я, там і ви були. І увага, а куди я йду? Ви дорогу знаєте. Давайте ми піднімемося. Головне з неї не зійти. Головне, щоб вона ставалась головною. Я хочу сьогодні помолитись за нас, за наш зал очікування. Щоб ми відновилися в очікуванні Господа. Відновилися, можливо, в слові. Відновилися в служінні. Відновилися в дарах тих, яких даровано вам написано все. Для того, щоб в цьому ж залі очікування появилася слава Божа. І потім ми перенеслись, коли прийде наш час, і з тою славою Божою ми знову прийшли туди, в зал слави Отця. Щоб ти і я, ми почули наші імена. Увага, увага, такий-то, такий-то, запрошується, куди там, на ресепшн, да? На реєстрацію. Милосердний Боже, ми дякуємо тобі, що ти залишив славу Отця. Той зал слави ти залишив і прийшов в зал, де багато було гріха і беззаконня. Ти прийшов, Господи, на цю землю, Ісус. Бо знав, що у твого батька осель дуже багато. І ти прийшов, Господи, шукати людей в їхніх залах суети, неправди. Господь, я вдячний тобі, що ти захотів узнати мене, що ти захотів записати ім'я моє в книгу вічного життя. Тут, на землі, скільки в мене є сили, скільки в нас є сили, дай нам. Наш зал очікування зробити залою слави, де звершується служіння, де звершується Твоя воля, щоб нам не тікати на наших човнах, кораблях, не ховатися десь туди в трюми, щоб нам не плавати в наших кітах потім, але якщо й так, то сказати «У Господа спасіння». І я виконаю те, що Ти сказав. Я зроблю, Господь, те, до чого Ти мене кличеш. Ти дав мені все необхідне. Я вкусив, що Ти благий. І тому дай мені сили, Господи, зростати в спасінні. Звершувати своє спасіння і почути там цей голосний голос, цей великий, шумний голос. Настало спасіння. І Ти скажеш, і назвеш ім'я, і ми повернемося додому, де багато осель. Тому хай сьогодні Твій Дух наповнить нас, щоб ніхто не тривожився. Ніяка праця, ніякі молитви, вони не марні. Ніяке служіння, ніяка втома від служіння, можливо, вона не марна, тому що Ти обновлюєш нас в цьому залі слави. Ти утверджуєш наше спасіння, щоб нам почути голос, війди, благословений, війди. Молю Тебе, Боже, обнови наш Твій народ, обнови кожного з нас, Господи, в очікуванні Тебе, знаходячись в цьому залі, щоб нам бути, перебувати, почути своє ім'я в залі Божої слави. Амінь. Я хочу
також сьогодні тут в залі богослужіння звернутися до людей, щоб вони вкусили, як каже Біблія, бо ви вкусили, що благий Господь, що ви спробували. Послухайте, спробуйте, хто ще не знає, хто, можливо, відійшов від Бога, можливо, ти ще не каєшся. Просто Біблія каже, бо ви спробували, значить, потрібно спробувати. От просто попробуй, от просто спробуй. Я за скільки своїх років ні разу не пожалкував, що я спробував Господа, що Він благий. Коли ти, як я вже сказав, відчуваєш, як Він говорить з тобою, як Він поправляє тебе як добрий друг, говорить з тобою як батько, який говорить навіть не переживай. У батька милосердь багато, якби він сказав, що не всі місяці, я б пішов би, приготував би для тебе. Якщо ти хочеш це спробувати, то спробуй. Просто скажи, Бог, війди в моє життя. Я хочу спробувати йти за тобою. Я хочу, Господь, викинути те зло, як написано в Петра, і стати, і почати куштувати твоє слово, чути твоє слово, бути відкритим для нього, щоб воно мене зростало. І повір мені, ти ніколи не пожалкуєш. Прийде тиждень, два, три, якщо ти дуже серйозно почнеш просто вживати молоко або скажеш Бог. Можливо, ти сам не замітиш, але люди зі сторони скажуть, як мені казали, ти якийсь не такий став. Для того, щоб ти став якийсь не такий, я кличу тебе для молитви. Сюди наперед до мене, і ми будемо молитися. Якщо ти є душа, а ти є душа дорогоцінна перед Господом, я кличу вас сюди на молитву, наперед. Не сумнівайся, щоб ми покаялися, визнали свого Господа. Дякую. Ви знаєте, я, коли люди виходять каятися, я так думаю, що ангел Господній вже тримає ручку, узяв свою, да, ручку. Щось мені так здається, що там не комп'ютер. Бо іні книги написані відкрити були, що він взяв ручку, і він готовий. І коли ми тільки починаємо каятися, а він знає наше ім'я, він записує їх. Це чудо, яке ми не бачимо, але яке звершується на небесах, тому що каже нам, відкриває Біблія, ангели радуються зараз на небесах, коли одна душа кається. Ангели. Всі лікують. Зал слави наповниться, бо сьогодні в залі богослужіння заповнюється зал серця молитвою і рішенням. Помоліться зі мною. Своєю молитвою, але повторюючи за мною, від цього серця. Господь, мій Спаситель, сьогодні я, такий, як є, приходжу до Тебе. Ти знаєш моє життя. Я відкриваю свій зал свого серця для Тебе. Війди в моє життя. Війди в цей зал. І повністю його зміни. Наповни його своїм словом, своєю славою, милістю, мудрістю, своїм спасінням. Дякую. Я каюсь у всіх своїх гріхах і відрікаюсь від всякого зла. Проголошую, ти мій Господь, ти мій Спаситель. Амінь.